Місія МВФ розпочне роботу над новою спеціальною програмою з Україною вже в жовтні. Про це домовилися з керівництвом Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою сьогодні в Нью-Йорку та окреслили наступні кроки двосторонньої співпраці. Подякував фонду і особисто пані Георгієвій за швидке реагування на виклики, що постали перед Україною через російську агресію, та за надання 1 мільярда 400 мільйонів доларів допомоги. В свою чергу Крісталіна Георгієва запевнила, що МВФ залишається непохитним партнером України. У Нью-Йорку розпочалася 77-ма сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Наша українська делегація перебуває безпосередньо в штаб-квартирі ООН, щоб зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку України та створити важелі для притягнення Росії до відповідальності за її злочини. Глобальний голод, ядерний тероризм, небачене раніше насилля – ось асоціації, які сьогодні викликає Росія у світових лідерів. Усі їхні промови починаються з ситуації в Україні та глобальних наслідків, які вже спричинила війна і які ще спричинить у майбутньому. Такий значний інтерес світових лідерів демонструє їхню схвильованість і бажання об'єднатися перед лицем цих жахливих загроз із боку агресора. Молитовний сніданок відбувся вдруге у нашому місті за участі міського голови, членів Сумської міської ради, депутатського корпусу та представників релігійних громад Сумщини. Я сподіваюся, що будемо кожного місяця так зустрічатися, відкривати Біблію, читати, брати уроки з тих подій, які відбувалися в минулому для сьогодення. Звісно, молитися, тим більше під час війни зараз Росії з Україною нам потрібно, скажімо, цьому належне увагу приділяти, молитися за перемогу, за збереження життів як військових, так і цивільних, за збереження критичної інфраструктури міста Суми, там навколишніх міст і сіл. Ну, і я вдячний, в принципі, що депутатський корпус теж підтримав цю ідею, приходять, спираємося, читаємо Слово Боже. Скажімо, таким чином ми розвиваємо нашу відповідальність перед Богом та суспільством, що, до речі, прописано в преамбулі Конституції України. Такі сніданки започаткували для спільної молитви, що стало полем для діалогу про подальше життя територіальної громади Сум. Ми зібрали знову депутатський корпус, зібрали представників Сумської міської ради, представників громадськості, разом з святими отцями і обговорили важливі питання захисту, підтримки життєдіяльності в нашому місті, підтримки людей, подяки. То ми відгукнулися і знову зібралися, і будемо традиційно збиратися постійно. І ця традиція вона буде зберігатися і після перемоги, і в мирний час, і завжди, тому що завжди треба молитися, треба вірити в Бога, треба просити Бога, треба дякувати Богу. І треба дякувати всім тим, хто забезпечує мир і спокій, охороняє наше здоров'я, всім комунальникам, сьогодні всім працівникам освіти, медицини і головне, звісно, нашим Збройним силам України, які сьогодні захищають, зберігають в нашому місті мир, спокій, звільняють сьогодні від ворога нашу країну, наші землі. Велика подяка всім, хто на своєму місці, на робочому своєму місці, хто є волонтером сьогодні, хто є працівником різних сфер життєдіяльності і різних форм діяльності, робить все можливе, щоб наблизити перемогу, наблизити мир. Представники міської влади та церков прочитали молитву за збереження життя та миру на Україні і помолилися за Сумщину. Під час молитовного сніданку обговорили вплив війни на економіку, інфраструктуру, медицину, освіту, суспільно-політичні та релігійні особливості. Я хотіла, звісно, відмітити той патріотизм наших медичних працівників, бо ви знаєте всі, що це одна із тих професій, які на сьогоднішній день є важливі в державі, і дуже багато наших медичних працівників пішли в воєнні госпіталя, в частини надавати медичну допомогу там. І, до речі, хочу відмітити, з наших лікувальних закладів міських теж є левова частка таких медичних працівників, це і хірурги, і реаніматологи наші. І, звісно, ніхто не намагався уникнути цієї відповідальної, скажімо так, на сьогоднішній день
своєї допомоги там на коридорі. Життя в Україні має продовжуватися. Діти народжуватися і отримувати якісну освіту. Наше зараз головне завдання – це не загубити дітей, тому що цим самим ми утримуємо батьків у нашому місті. Так. Тому що батьки зацікавлені, вони зараз звертаються до нас і говорять, що освіта за кордоном – це зовсім не та освіта, яку отримували діти у наших школах і тим паче в сумських школах. Там рівень знань на один клас нижчий. І тому батьки зацікавлені, що ті, що перебувають за кордоном, щоб діти наші відвідували саме українські заклади. І вони дуже за те, щоб у нас була освіта. Зараз ми організували змішану форму, де батьки з дітьми зможуть підключатися до уроків. Зараз асинхронно надається завдання. Тобто ми за збереження дітей, за збереження батьків, щоб вони були нашими корінними жителями міста Суми. Присутні помолилися за Україну, за перемогу, за життя наших захисників, за кожного українця, за нескорені українські міста, щоб молитвою зміцнити щит, який оберігає нашу державу. Я був на першому сніданку і знову запрошений на цей сніданок і бачу велику користь від того, що спілкуються різні напрямки. І духовний напрямок, і політичний напрямок, наші керівники міста, і різних структур, і священнослужителі. Це дуже гарно, що ми разом читаємо Боже Слово, молимося, разом міркуємо, як допомагати нашій країні і конкретно нашому місту. Як служитель церкви, я дуже задоволений, що можу бути тут, що ми можемо зустрічатися з адміністрацією міста, тому що ми можемо разом планувати, спілкуватися, дискутувати, тому що ми всі об'єднані для однієї цілі, для однієї мети. Це служіння Господу, це служіння людям і це молитва за наших воїнів, за тих солдат, які захищають нашу країну. Я вірю, що весь світ разом з нами, він також звершує ці молитви і допомагає всяким чином, яким тільки може допомогти. Молитва – це можливість кожної людини звернутися до Бога і бути почутим. Колективна молитва, яка зараз звучить не лише у Сумах, а й в інших містах нашої держави, країнах Європи та світу – це фундамент нашої перемоги над ворогом і процвітання України в майбутньому. Нове медичне обладнання отримала клінічна лікарня Святого Пантелеймона завдяки співпраці з Єврейським благодійним фондом. Це не перший їх спільний проєкт. Цього року фонд передав ендопротези для проведення операцій пацієнтам, яким було важко самостійно пересуватись. З новітніми апаратами вдасться покращити якість надання медичних послуг пацієнтам. Хотів би подякувати обласному благодійному Єврейському фонду в особі Єлизавети Шерстюк за таку продуктивну співпрацю. Це вже другий наш проєкт в цьому році, який продуктивний. І на цей раз ми придбали такий серйозний апарат, який називається краніатом. Ми підсилюємо нейрохірургічну службу. Це одне з таких направлень, яке вже входить до кластерних функцій лікарень. Я вважаю, що це дуже добре. І ми можемо вже такі операції якби робити в нашому відділенні. Це такий потужний крок до новітніх технологій і новітніх операцій в нейрохірургічної служби. Ну, я думаю, що така продуктивна співпраця продовжиться. Якщо буде все добре, то ми запросимо на нові репортажі в цьому напрямку. Все буде Україна. Високотехнологічне обладнання допоможе нейрохірургам робити складні оперативні втручання на головному та спинному мозку. Це найновітніший краніотом, який нам буде допомагати при операціях на головному та спинному мозку для покращення доступу, для зменшення травматизації тканин, а отже і для скорочення взагалі часу операції, часу перебування хворого під наркозом. Достатньо сказати, що на такій апаратурі в даний час оперує і Європа, і Америка. Тепер будемо оперувати і ми. Також із нововведень у нас новий оптичний збільшувач для більш чіткої диференціації тканин з підсвітлювачем, що також дуже полегшує працю нейрохірурга і покращує прогноз оперативного втручання для пацієнта. Завдяки співпраці з лікарнею вдалося виграти грант у британського фонду World Jewish Relief на придбання дороговартісного обладнання, вкрай необхідного лікарні для надання допомоги мешканцям Сумщини. У цьому році, зважаючи на війну в Україні, благодійний Єврейський фонд допомагає не тільки єврейській спільноті, а й усім, хто постраждав внаслідок російської агресії.
А тепер ми сподіваємося, що завдяки краніотому ще дуже багато людей зможуть отримати таку послугу і поправити своє здоров'я і повернуться до здорового життя. Наша благодійна організація опікується євреями і членами їх сімей. А зараз ми нашу роботу ще й направили на населення міста, на переселенців, на тих, хто потерпає від рашистської навали і від війни, і ми допомагаємо всім, хто цього потребує, медикаментами, ми допомагаємо в єврейській громаді, ми обслуговуємо лежачих людей. Зараз завдяки фонду WJAR ми робимо ремонти у людей, які потрапили під обстріли, і вже в Тростянці ми зробили це, відремонтували один такий дім. І зараз ще три будинки, які потребують цього ремонту, будуть відбудовані і в місті Суми, два будинки в місті Суми на Ромінській, і один будинок в Стецьківці, Врадьківка. В подальшому фонд Хесед Хаїм продовжить надавати допомогу як медичним закладам, так і жителям Сумщини.